Ці ялинки та сосни після новорічно-різдвяних свят зі смітників на вулиці Грушевського комунальники збирають, аби відправити їх на вторинне використання. Ми завчасно попередили, попросили своїх мешканців, щоб вони ялинки виставляли з понеділка, 25 числа. І мешканці дослухалися до нашої пропозиції, і тому виставили велику кількість ці ялинки. В місті працює 3 одиниці техніки чисто по збору ялинок. Це на Північному трактор, тут в центрі у нас трактор, і на ювілейному. В тому році чи мешканці викидали їх до травня місяця включно, а в цьому році більш дисципліновано викинули всі, то в нас якби багато ялинок. Навантажена деревами техніка приїжджає на територію тресту зеленого господарства. Тут дерева подрібнюють на тріску. Скільки саме назбирають ялинок та скільки виходить із них тріски, у тресті не рахують. Втім, із усіх дерев, що зібрав цей тракторець, вийде орієнтовно 1/4 причепа тріски. Щіпу з деревини, з ялинок, потім беруть на опалення в твердопаливні котли. Комунальний енот, наше теплоенерго, забирає і опалюють ці котли. Коли вже привезуть всі, переб'ємо, тоді можна буде сказати точніше, наскільки вистачає цієї щіпи. Ну, небагато вистачає, небагато. Ці ялинки живі, які люди використовують, дуже добре, що вони не йдуть просто на сміття, вони переробляються вторинно. Менше стали люди використовувати живі ялинки, беруть більше штучні. Раніше привозили дуже багато, зараз менше. Виконані дерева комунальники організовано збиратимуть по місту іще 2 дні. Анастасія Бачук, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.